Павло Нечаєв, як зазвичай, ввечері після роботи припаркував власне авто біля свого ж будинку. Вранці чоловіка чекав неприємний сюрприз. На місці автівки не виявилося. Не гаючи часу, звернувся до поліції з заявою про викрадення. Утім, зазначив, що підозрює у цьому місцеву владу. Причину вбачає у своїй активній громадській діяльності. Я ініціював у міській раді державну фінансову ревізію. На об'єкті Чилюцький сіл 10, Можайського 16, 22, 24 ми виявили неосвоєні кошти у сумі 26 тисяч. Хто саме міг влаштувати цю, за його словами, провокацію, не каже, але додає, були випадки, коли міські депутати пропонували йому гроші та навіть погрожували. Я владі створив багато проблем. Мені вже пропонували гроші, мені вже погрожували. Хто вам пропонував гроші, хто показує? Ну, я не хочу зараз вам казати точно. Є це в ЄРДР внесено. Значить, я писав в поліцію, бо не хочу зараз називати цю фамілію. Це міської ради? Ну, він є і депутатом, він є і частиною міської ради. Ми зв'язалися з міською радою, але нам відповіли, що не вважають за необхідне коментувати цю ситуацію. Натомість у поліції відкрили кримінальне провадження, і буквально за декілька годин після подання потерпілим заяви поліцейські знайшли зникле авто. Виїхала слідчо-оперативна група, яка задокументувала даний факт, розпочала кримінальне провадження за частиною першої статті 289 Кримінального кодексу України, яка передбачає покарання у вигляді штрафу або позбавлення волі від 3 до 5 років. На даний момент автомобіль уже знайдено, його вилучено і помічено на спецплощадку Ужгородського відділу поліції. Сам потерпілий наголошує, не очікував такої швидкої реакції поліцейських та додає, буде й далі продовжувати свою громадську діяльність.